кадри Запорізької області. Бійці полку Азову «Притул» наблизилися до ворожих позицій і відкрили вогонь. Краю! У таких запеклих боях важливо, аби тіло було захищене надійною бронею. Він хоч і важкий, але його просто необхідно одягати, особливо в зоні бойових дій. Бронежилет – це такий собі металевий захисник, який зупиняє кулі, осколки і рятує людське життя. Оператор подробиць Сергій Дубінін зараз працює на сході країни, знімає сюжети з передової. Розповідає, у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії українським військовим катастрофічно не вистачало бронежилетів. Нас комбат попросив по можливості знайти для його бійців, ну хоча б, як він сказав, 50 бронежилетів, тому що була крайня у них необхідність. І за обстріл постійно ребят. Горіли їх віщі, в тому числі бронежилети. Про дефіцит захисної амуніції Сергій написав на своїй сторінці у соцмережі. Відгукнувся знайомий із Італії. І Алекс почав збор денег. Длилося, звісно, місяць. От моменту моєї просьби в Києві я приїхав на склад. І 40 дуже качественних, дуже прилічних бронежилетів загрузив в цю машину. І ми з Ігорем змігся. Волонтери і зараз продовжують збирати гроші на купівлю захисної амуніції для наших бійців. Але зазначають, далеко не кожен бронежилет здатен врятувати солдата від ворожих куль. Ну, існують дві класифікації бронежилетів. Одна європейська, там до 5-го класу захисту. І є класифікація, так би мовити, старорадянська. Там до 6-го класу включно. 6-й клас, це в апріорі у нас це вже СВД з бронебойно-зажигательним патроном, а по європейській, американській системі це десь 4+, 5 клас. А тому бронежилети, перш ніж їх одягнуть бійці, мають пройти перевірку кулями. Патрон 7М10 88-го року Луганського заводу. Обичний простой. Ось так бійці 112-ї бригади територіальної оборони Києва випробовують на міцність захисну амуніцію. Патрон 3-го заводу 90-го року випуску, трасіруючий, звичайний. Тобто, враховуючи мої знання, він вже мав бути з термозмісною сердечникою, мав бути такий же самий, як 7М10, взяти за основу. Попробуємо, чи він проб'ється. Ця бронежилетна плита іноземного виробництва офіційно має 4-й клас захисту, але її наскрізь пробиває трасувальна куля. 4-й рівень, 4-й ніч – це він дорівнює нашому 6-му, який має тримати і кулемет, і СВД, і майже весь 5,45. Що його пробиває трасувальщик. Але всі інші кулі після 88-го року вже починають його пробивати спокійно. Тобто він не дотягує навіть до елементарного 4-го класу. Цю плиту виготовлено з кераміки. Вона вдвічі легша за сталеву, а тому бронежилети з керамічними плитами популярні серед військових, адже в них зручніше виконувати бойові завдання. Однак назвати надійними такі бронежилети важко. Ми ще женемося, питаємося гнатися за чимось дорогим фірменним, забуває своє. Кераміка має такий мінус, він має срок хранення і дуже він ніжний в храненні, він боїться впав. От коли він впав, виходить, кераміка між собою тріскається, його треба перевіряти. Я рекомендую просто сам використовую просто сталь, і поки лучше сталі я нічого не знайшов. На українському ринку зараз також чимало підробок, розповідає експерт. У Києві правоохоронці днями затримали чоловіка, який продавав волонтерам захисну амуніцію кустарного виробництва. Було проведено ряд неугласних слідчих розшукових дій та проведено дві закупівлі бронежилетів загальною кількістю 18 штук. Після чого даного громадянина, який реалізовував ці бронежилети, було затримано. Продавець зазначав, що бронежилети мали 5-й клас захисту. Втім, експертиза встановила, вони не відповідають жодним стандартам і несуть загрозу для життя бійців. Не витримують куль 7,62. Матеріал був просто обичне залізо, виготовлено кустарним способом за допомогою там підручних предметів. Будемо намагатись не допускати такі бронежилети нашу передову. І даному громадянину повідомлено про підозру по частині 3 статті 190 шахрайство, санкція якого передбачає з 3 до 8 років позбавлення волі. В Україні немає окремої служби, яка б перевіряла якість захисної амуніції, наголошує експерт.
Натомість бронебійність куль, які використовують росіяни, останнім часом суттєво зросла. Стальний сердечник був Мовітон, а зараз, допустим, появилися там, допустим, російські вже розробки, там Сімен-23, там вже термоопрочинений сердечник, це вже другий пробой. Швостки у нас безнадійно, на жаль, устаріли. Важкі, але надійні бронежилети зі сталевою плитою виготовляють на цьому підприємстві у Львові. З початку повномасштабного вторгнення Росії тут зійшли з конвейера понад 50 тисяч бронежилетів. Усі вони вже захищають наших воїнів. 7,62 оболочечні. На цих кадрах боєць Нацгвардії тестує бронежилет саме зі Львова. Однозначно видно, що є попадання, так як плита лежить. В общем, у нас виходить їх три. Раз, два, три. Ну, пробіть, як видимо, відсутствує. А цей вояка російської армії був переконаний, надійний будь-який бронежилет. Випробувати на міцність свою захисну амуніцію він вирішив просто на собі. Він походу ганя. Да, він зіхає. А отже, ненадійні бронежилети теж необхідні, але виключно для потреб ворожого війська. Михайло Манилюк, Василь Дендін, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини. Анатолій здихає.